Hi fans, I'm really happy to be here. Somi Girona. Привіт, фанати! Я реально щасливий бути тут. Побачимося, Жирона. Перші слова циганкова в новому клубі. Трансфер нарешті відбувся. Розбираємо цей перехід, думки щодо повернення Ракицького в Шахтар і про ймовірне повернення Леднєва до Динамо також розповімо. А допоможуть цьому наші партнери. Заряджай на перемогу Спарімач, а перемог у нас буде багато. Офіційно Віктор Циганков продовжить кар'єру в іспанській Ла-Лізі. Перехід до середняка Іспанії – це крок вперед, крок назад чи взагалі залишитись на тому ж місці. Розбираємо. Схоже, що у футбольному клубі «Жирона» є прихильники Єрмака. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак любить постити важливі новини ребусами. У Твіттері на своїй сторінці «Жирона» відповіла тим же. Спочатку запитували про активність, а потім виклали координати. Якщо відкрити їх, то нас занесе у Ізраїль. Нагарія. Саме там і народився Циганков. Переходимо на сайт каталонців і бачимо презентацію. Контракт до літа 2027 року. Динамо ж отримало від іспанців 5 мільйонів євро компенсації. А ще 50% від наступної продажі українця також дістануться киянам. Прийшов момент, коли я прощаюсь з клубом «Динамо Київ». Звичайно, я це бачив трошки інакше, але, на жаль, є так, як є. Все ж таки ми змогли домовитись з «Динамо Київ» про те, що я піду саме взимку, що клуб отримає за мене гроші, тому що клуб мене виховав, клуб зробив з мене того футболіста, яким я є на сьогодні. Після трансферу Мудрика в АПЛ ще й Циганков зможе виступати в топ-лізі Європи. Іспанська «Жирона» – неамбіційний Челсі. Лігою чемпіонів тут і не пахне. Та й взагалі, 11-те місце в чемпіонаті на даний момент – це те, про що так мріяв лідер «Динамо»? «Жирона» – не топова команда. Вони не домінують у чемпіонаті і переважно свої ігри виграють на характері. Середина таблиці після 17 турів. 7 матчів поспіль без поразок. В тому числі і нічия з мадридським «Реалом». Немало забивають – 26 м'ячів. Але пропускають ще більше – 27 м'ячів. Третя найгірша за пропущеними. Що ж може дати українець такій команді? На позиції Циганкова зараз грають 28-річний іспанець Тоні Вілья та 20-річний бразилець Ян Коуту. В залежності від схеми, яку обере наставник команди «Мічел». А їх було чимало. І 4-4-2, і 4-1-4-1, і 4-2-3-1, і 4-3-3, і 3-5-2, і навіть 3-4-3. Чи гратиме Циганков в старті? Все залежить від суперника і від тактики тренера. Та ще й конкуренцію треба виграти. Супротивники Циганкова за місце в старті результативністю не вражають. Один гол та два асисти на двох. У Віктора в УПЛ справи були набагато кращі. Точність передач приблизно однакова, а обігрує українець частіше. Тож, якщо добре працювати, то можна бути основним. Команда молода. Середній вік – 26,5 років. Один із наймолодших колективів у Іспанії. Циганкову – 25. Підходить. Я дуже сумую вже за всіма. За Україною, за «Динамо Київ». І бажаю тільки перемог і всього найкращого. До побачення. Тепер інше питання. А «Жирона» Циганкову підходить? Так хотів піти, що навіть влаштував середняк Ла-Ліги? Щоб прогресувати далі, потрібно ставати лідером команди і переходити вже в топовий клуб. Суперники будуть серйозні. Якщо забивати так само, як в Україні і їм, то може помітити і «Барса», і «Реал». Ну що ж, вже другий українець у Ла-Лізі. Зізнавайтеся, чекайте на матч «Жирона-Реал». Сподіваємося, що двоє і Циганков, і Лунін зможуть вийти на футбольне поле і зіграти один проти одного. Я дуже радий повернутися до Шахтаря. Ярослав Ракицький заговорив українською. Екс-захисник петербурзького «Зеніта» повернувся в Шахтар. Контракт до кінця сезону. Історію патріота Ракицького ми розповідали в цьому відео за підказкою угорі. А як відреагувала спільнота на повернення захисника до українського клубу? Український музикант та військовослужбовець Ярмак ще до офіційного трансферу розкритикував цю ідею. Цитата.
На п'ятому році війни прийти в клуб країни ворога, носити 3 роки на грудях логотип найголовнішого спонсора всього українського горя. І в свідомості менеджерів Шахтаря можна таку людину повернути в наше футбольне середовище? Або фанатський рух Шахтаря проявить свою свідому позицію, або її проявить українське суспільство. Кінець цитати. Після офіційного оголошення Ярмак висловився більш стисло. А громадський активіст Сергій Стерненко описав трансфер взагалі одним словом. В офіційному інстаграмі Шахтаря Ракицького привітали екс-шахтарівці Марлос та Дентіньо, Ісмайлі та телеведучий і давній фанат Шахтаря Андрій Бідняков. Але негативних коментарів в соцмережах Шахтаря набагато більше. 4 пости про трансфер Ракицького, більше 1000 коментарів від фанів. Інтерес до цього переходу у фанатів Шахтаря на рівні трансфера Мудрика. Фанати пам'ятають і про гімн, і про українську мову. Турбуються і про імідж клубу. Нагадують, що на гроші від продажу Мудрика можна було взяти когось сильніше. Думки, звісно, розділилися. Частина вболівальників рада поверненню Ракицького. Мовляв, міг грати в «Зеніті», але повернувся в Україну. Ласкаво просимо додому і подібне. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін окреслив, для чого команді Ракицький. Ярослав – досвідчений, сильний футболіст, який прагне виступати за «Шахтар». Упевнений, він утворить конкуренцію в лінії оборони і допоможе нам у другій частині сезону в чемпіонаті та в Лізі Європи. Прокоментував свій перехід і сам Ярослав. Я дивився майже всі матчі «Шахтаря» в Лізі Чемпіонів, і мені дуже сподобалася гра. Хлопці молоді, не бояться, плюс є досвідчення, які допомагають. І є куди зростати, це не межа. Сподіваюся, із кожним тренуванням і з кожною грою «Шахтар» набиратиме обертів. Так що, наступний крок збірна України? Що думаєте, шановні глядачі? «Динамо», схоже, повертає одного з головних талантів. Термін оренди Богдана Лєдніма в угорському Фегерварі сплив, і півзахисник мав би повернутися в «Динамо». Але чи повернеться? Фегервар на своєму офіційному сайті подякував за роботу українцю і побажав успіхів у подальшій кар'єрі. Чим же запам'ятався півзахисник за цю команду? За рік оренди Лєднів провів 23 поєдинки, віддав 4 асисти, голами не відзначався. У цьому сезоні команда досить нестабільна. За 16 поєдинків у чемпіонаті Угорщини Фегервар лише 8-й. І до перших 3 єврокубкових місць далекувато. Хоча все можливо. Якщо брати до уваги минулий півсезон, який Богдан провів у команді, то там справи були куди кращі. Бронза у чемпіонаті і гарантована кваліфікація до єврокубків. Правда, в останньому турі команду українця до групового етапу не впустив німецький Кьольн. За цей період перебування в Угорщині півзахисник «Динамо» не зумів сильно спрогресувати. Контракт з киянами у нього розрахований до літа 2024 року. Та чи повернеться він у команду? Схоже, у клубі вирішують долю футболіста. Ймовірно, Лєднєв зможе поконкурувати на позиції правого вінгера. Циганков команду залишив, а Богдан то в сезоні 2017-18 став найкращим бомбардиром молодіжного чемпіонату України, саме будучи на позиції правого вінгера. Проте шанси знову відправитись у оренду у Лєднєва досі зберігаються. Друзі, а якщо вам зайшов ось цей випуск про футбольних новин, то обов'язково влупіть подобайку і підпишіться на цей канал, якщо ще не підписані. Ну а 5 мільйонів і 100 мільйонів різниця між Циганковим і Мудриком? Серйозно? В чому ж така різниця? Пишіть. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.